Жінку, що прийшла у владні кабінети розповісти свою історію лікування батька у Смілянській міській лікарні, звати Марина. Чорна хустка на її голові свідчить про те, що її рідну людину не врятували. Нині вона хоче розповісти посадовцям, які, як вона називає, кола пекла, їй довелося пройти за ці декілька днів у лікарні. На сьогоднішній день всього захворіло по місту 699 осіб, із них 58 медиків. От ви слухайте мене уважно, 58 медиків, 600 чоловік – це фактично 10%. Ви мене вислухайте, я вам розказую. Продовжує хворіти 467 людей. Просто вас вислухаємо, що ви прийшли сюди, щоб щось розповісти. У мене отець поступив в лікарню з діагнозом ОРВІ. Ми були в Черкасах, в частній клініці лікар здоров'я, там підтвердили його діагноз. Ми звернулися до нашого участкового врача, або як він там називається? Сімейний врач, так. Да. Нам делали, написали, що потрібно робити для того, щоб ми там продовжали курс лечения вдома. Поскольку у мене отец болен сердечним заболіванням, аритмією серця, ему сказали, что вы должны лечь в больницу, потому что у него очень плохая поступаемость крови в низ легких и может все перетечь в воспаление легких. Мы, в общем, обратились туда-сюда, нас направили сделать КТ грудной клетки, мы сделали КТ, заплатили деньги. Семейный лекарь вам дал направление на КТ? Да, не давали направления в устной форме, как нам. Направление никто ж не принимает сейчас к врачам. В телефонном режиме, вот у нас такая ситуация. Диагноз коронавирус ему никто не ставил. А у него... тесты брали у него? Слухайте, вы не даете мне сказать. Мы, в общем, делаем всевозможное, это лечим. Я смотрю, что ему становится хуже, он начинает плохо дышать. Я вызываю скорую, скорая приезжает, говорит, при таких сердечном заболевании и с тем, что я сейчас вижу, что началась температура, ему нужна, говорит, срочная госпитализация. Я говорю, так забирайте его по скорой. Мы не имеем права, потому что у него, наверное, подозрение на коронавирус. Я говорю, с чего вы это взяли? Есть вот диагноз, говорю, частной клиники. Это же не просто я с... Небо как лунтик упало, говорю, есть все полностью назначения, забирайте его. Они отказываются поскоро, едем мы сами. Делаем КТ легких. По КТ легких, нету диагноза коронавирус, есть просто начинается пневмония. Они нам назначают, говорят, езжайте домой. Приехали, лечим, становятся хуже. Я звоню врачу, говорю, пожалуйста, что мне делать? Его надо ложить в больницу. Она говорит, Марина, его надо госпитализировать. Говорит, там уже вы сами, потому что я там не решаю ничего. Везу я его в больницу. Мне говорят, через 227 кабинет. Там должны взять анализы. В общем, мы простояли там списки эти. Мы понимаем, что нас никто не примет. Моему отцу становится там в течение часа плохо. Сердечный приступ. Он падает без сознания, мы его держим там ни стула, ни лавочки, абсолютно ничего для того, чтобы люди себя нормально чувствовали, нету. Я бегу быстренько в приемное отделение, говорю, пожалуйста, там моему отцу стало плохо, я очень хочу, чтобы вы ему помогли. Они мне говорят, я говорю, дайте мне кресло-каталку, на которую я могу его перевести, я ж не могу его на себе донести. Мне было в этом отказано, при том, что я хватаю это кресло, сама бегу. Начинаем мы его оттуда вытаскивать, я сталкиваюсь с тем, что нету пантуса. В общем, кое-как там нам уже люди начали помогать, мы его кое-как спустили. Все это время с 10:30, в общем, я вам так скажу, в больницу ложить его не хотели. Сказали, делайте КТ головного мозга. Платим мы деньги, 950 гривен. Я на этом хочу поставить акцент, что мы платим деньги. Хорошо, что я взяла с собой пакет денег, потому что я понимаю, что в нашу больницу без денег ты не можешь что-то сделать. Они мне говорят, вот главный врач приедет, и мы будем решать, будут его ложить или не будут. Я говорю, решайте быстрее. В общем, его положили в палату,
где-то в 1:30 перевезли. Это с одной палаты перевезли. Потом они посмотрели, что он рядышком где-то там находится ближе к людям. Решили его вывести в склад. В склад, где находятся тряпки, коробки. У меня есть видео. Руки помыть мы не можем. Капельницы мы еле выпросили. Я говорю, ставьте капельницы. Мы бежим сразу же все покупать. На что они начали быстренько монтировать пленки, закрывать и запечатывать нас. Нам все передавали через двери. Мне на акцент большой поставили, что я должна купить 25 костюмов каждому пришедшему человеку, который туда должен прийти к нему, ну, на осмотр. Защитные маски, защитные каски, бахилы, там, ну, полностью их я должна одеть. Я говорю, не против, записывайте, я сейчас иду покупаю. Спускаюсь вниз в аптеку, нашла только два костюма, принесла, купила. Один единственный врач, это Ольга, медсестра, наверное, Ольга Литвин, она приходила без всего защитного, ставила, поставила капельницы. Я говорю, поставьте свое, я принесу, куплю, отдам вам, верну. Ну, они меня не слышали, в 3 часа только начали его капать. Что я хочу сказать, за вот это все время я стучала каждый день в двери, приходила, они меня видели в коридорах, говорили, вы коронавирусная, не приходите сюда, говорю, подождите, ему не поставили коронавирус, я звоню на горячую линию КТ, у него коронавирус есть, они говорят, нет, у него коронавируса, у него ОРВЭ, то же самое, как поставили диагноз в Черкасской частной клинике лекарздоровья. В общем, боролась я с тем, ходила, доказывала, шарахались, поставили сами диагноз. ОРВ, ну, то есть вы коронавирусом больны. Я стучала врачам, мне говорили, что, ну, вы вот, может, денежку там занесете, и тогда будут его лечить. Я говорю, куда, кому я готова занести любые деньги. Пишут они дорогостоящее лекарство. Мы садимся с мужем, начинаем, набираем... Ну, получилось, что, ну как, в аптеке «Надия», которая по городу, ну, смело, у нас есть связь на Юрия Васильевича. Мы набрали его, благодаря ему нам сказали, где есть две ампулы. Мы садимся, едем, покупаем две ампулы. Они, я не буду говорить, это лекарство дорогое, я готова была купить за свои деньги любые эти. В это время у меня муж садится, мы узнали, что есть такое же лекарство в Кировоградской области. Муж садится в свой личный транспорт, едет, покупает, мы все привозим. Все полностью медики шарахались и говорили, мы не подойдем, у нас есть дома семьи. Я говорю, так я не против, я не могу ему сама что-то сделать. Лекарство мы привозим, с боем 3-4 часа, я стучу, пожалуйста, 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 никто не подходит. Я вызываю полицию, только с полицией они начинают шевелиться. То есть каждая его капельница – полиция, каждая смена укола – полиция, каждая то – полиция. То есть я уже ну, задолбала полицейских своими звонками. Я хочу, чтобы криминальную відповідальність понесли. Я не знаю, к кому мне обращаться, но я буду обращаться везде, куда надо. Я доберусь до президента. Президент приезжал в Кировоград, он приедет и в Смелу, посмотрит, какая больница. Еще один момент. Мне на следующий день, после того, как я заплатила деньги за КТ головного мозга, мне, о чудо, принесли их назад. У вас подтвердился инсульт? Да, у нас подтвердился инсульт. Тогда по программе просто прошли. Я не знаю, мне все равно. Ну, представьте, это люди должны... Мне не надо эти деньги. В общем, ситуация в том, мой папа умер в 9 часов утра, я привезла ему лекарства в 7 утра, как положено ему колоть. Есть все видео, как они красят губы, играют в тетрис, одна там пьет кофе, полы за это время не мылись ни разу, халатные отношения. Я вижу, что у меня отец умирает, я говорю, везите его в реанимацию, пытайтесь ему помочь. На что мне сказали, что лучший исход будет для твоего папы, когда он просто умрет. Зачем оно тебе надо? Меня, конечно же, это возмутило. Я говорю, вы вообще, ну как, нормальные люди? То есть мой отец платит налоги сумасшедшие, я плачу налоги. И хочу акцентировать
такой момент. Мой муж занимается детским питанием в городе Смело. Когда у нас, ну, мы узнали, что мы на карантине, мы начали развозить продукты питания, раздавать больницы. Я не буду говорить, мы не благотворительностью не занимаемся, я ж не бегаю с ящиком бананов, не фотографируюсь, я такая благотворительница. Вот мы привезли, мы классные, мы привезли в больницу Семашка 1,5 тонны картошки, тонну лука, 700 килограмм моркови, куча всевозможных мешков круп. Мы привезли туда очень много литров масла подсолнечного. Ну, просто чисто, чтобы все, что у нас было, оставалось по нашим этим, мы развозили. Это еще весной было, да? Да, мы весной привезли. Главврач, к которому я прихожу, мне говорит, что вы знаете, я не верю в это все, что вы говорите. Я говорю, у меня есть видео. На что он сказал, вы знаете, что вы тело своего отца не сможете забрать. Потому что мы вас так задолбаем эксгумациями и всем остальным, вы его полгода не будете хоронить, и он там будет валяться в морге, вонять, гнить. Говорит, заберите, пожалуйста, заявление, которое вы написали в полицию. Я говорю, и что вы к нам, я хочу перестраховаться, что я вам отдаю тело. Вы напишите, пожалуйста, заявление медикам, что вы никакого отношения к медикам уже не имеете. Ну, я человек с юридическим образованием, говорю, я не против. Говорю своему брату, пиши заявление, что ты не против, как его, твоего папу лечили. Он пишет это заявление, я еду, якобы забираю заявление с полиции, пишу, что в связи с тем, что тело моего отца не отдают с морга, они манипулировали, вы понимаете? Я согласна, чтобы... Ну, то есть, я забираю заявление. Я согласна, чтобы приостановили вот это вот все, разбирательство. Мы забираем тело своего папы. Ну, понятное дело, нам сказали очень срочно хоронить, потому что он там лежал. К чему я вообще веду? Коронавирус у моего отца не подтвердился. Пришел тест очень поздно. Он не больной коронавирусом, так как я и говорила. Що мені зараз робити? Вислухавши цю непросту розповідь, заступник міського голови Павло Кондратенко одразу дав доручення про проведення службової перевірки в лікарні. Прийшли поскаржитись на діяльність лікарів. Звісно. І за те, що у нас така... Є ні, давайте конкретно. Можна 2 секунди ще? Я вас вислуховував особисто. Я вас вислуховував, не перебивав, так? Так. Я вас вислуховував. В мене питання конкретні. Якщо ви скаржитесь на бездіяльність лікарів, мені потрібно прізвище. Кого конкретно? Ось сидить людина, яка в нас очолює на сьогоднішній день Горов здоровідділ. Вона отримає доручення для того, щоб провести перевірку цих всіх фактів. З іншого боку, вам ніхто не заважає звернутися до правоохоронних органів, щоб вони з свого боку розслідування провели. То, що ми можемо, так як це все ж таки підрозділи наші міські, провести спочатку перевірку. Правильно? Так, да, звісно. Вас ознайомити з результатами цієї перевірки. Я тоді вас прошу... Послухайте, по відеофільмуванню, зараз окремо, я вам ще декілька скажу слів. Дивіться, бажано було б, на ваше усне звернення, його достатньо. Бажано, якщо вам, я думаю, вас не затруднить одне речення і через сьомий кабінет звернутися до міського голови письмово офіційно. Якщо вас не затрудниться. Це по-перше. А по-друге, насчет відео всього, про яке ви тільки що розповідали. Знаєте, можливо, не нагоді, тому що у вас все-таки горе, але якщо в мене була б близька людина, дуже сильно хворіла, я думаю, що мені було б не на часі брати телефон і щось десь знімати. Я вам відверто кажу. Тобто, коли я прихожу, бачу, що вмирає мій батько, вони не лечать, я не повинна була знімати, а... Я вам сказав своє бачення з цього приводу. Я вам сказав своє бачення. Тобто, кожна людина, у неї свій характер, свої якісь властивості особисті. Я вам так скажу, що якщо... Давайте по суті. Ми тут працюємо все ж таки, не всі думають, що тут всі гуляють. Я вас вислухав. Будь ласка, давайте зараз, називайте... Є? А зачем я буду сейчас называть фамилию, если человек может просто посмотреть дни, когда он лежал в больнице? Какая смена работала? Вы
дивіться, у нас хоч ніяких не особистих прийомів, нічого зараз не ведеться, але ми вже з вами спілкуємося. Тому що в такій ситуації ніхто вам не зачинить перед вами двері. Якщо є скарга, давайте конкретизуйте, на кого, щоб з завтрашнього дня почалась перевірка. На так кого конкретна скарга? Щоб провести перевірку. Не дай Бог вашим родителям попасть в эту больницу. Не дай Бог. И пройти этих 7 кругов ада, которые прошла я. И если бы я не снимала, как мне сегодня сказал Николай Николаевич, то я бы навряд ли бы доказала, потому что он сказал, а мы не верим вам. Я говорю, у меня есть видеозъемка. Когда я вот так стукаю, будь ласка, відчиніть двери, будь ласка, відчиніть двери. С завтрашнего дня будет проведена за всі факти вашої устної скарги, будет проведена повністю перевірка. Скільки вам вистачить часу? Ну, я думаю, для з'ясування всіх обставин. Зараз хвилинку, дайте, я все ж таки дам завдання. Добре? Добре. Скільки завтра, вам? Завтра у нас. Сьогодні у нас вівторок. До кінця тижня так, я вам повинні докладу результати бути так повністю. По діяльності нема за що, це наша робота. Ну, від цього я ще раз наголошую, що є правила. Ніяка відео, фотозйомка. Є мені від кого ніхто не ховає. Ще. Послухайте, дайте я докажу. Послухайте, ну це документ. Який є, який дійсний. От наша це преса. Це внутрішній документ, а є Конституція України, є, є що, дуже багато законів. Відеофільмування. Послухайте, є дуже багато законів. Ми в даній будівлі всі. Ми. Ну, через двері... місяць, як ваш товариш сказав, тут будуть інші люди. І вони так само будуть працювати. У вас не повинні двері стоять, а повинно бути свободний доступ. Тут на сьогоднішній день приміщення в режимі карантину працює взагалі. І доступ сторонніх осіб за виключенням перепусток службових не допускається. Прізвище пані Марина назвала. І вже до кінця тижня виконуючий обов'язки начальника міського відділу охорони здоров'я обіцяв надати висновки проведеної перевірки. Навзаєм Марина обіцяла показати відзняті нею на телефон відео, що з нею та її батьком відбувалося в міській лікарні. Наразі Олег Левін не поспішає з висновками щодо роботи відділень лікарні. Проте продовжує застерігати всіх смілян дотримуватись умов карантину. Продовжують хворіти на сьогоднішній день 407 осіб на амбулаторному прийомі. І також на стаціонарі знаходиться на сьогоднішній день 43 людини. Так. Що у нас по місту Сміла? По місту Сміла, в зв'язку з тим, що різке зростання захворюваність на COVID-19 в місті Сміла, це вже зрозуміло пішло. Ми знаходимося ще в помаранчевій зоні, так, поки що. Ну, йдемо всіми тими ж кроками великими до червоної зони. На сьогоднішній день лікарів в нас, це не тільки в нас, а лікарів по всій Україні не хватає. І особливо інфекціоністів. Це зрозуміло чому. Тому що з цією хворобою хворіють не тільки хворі, а й хворіють лікарі. І те, що вони роблять, я рахую, лікарі роблять все, що можуть на сьогоднішній день. Я сам лікар, і я вам скажу так, ні один лікар не хоче зробити щось хуже або зовсім щось не зробити. Це я вам говорю точно, як воно є на самом ділі. Так? Так, на сьогоднішній день міськвиконком був виділив на лікарню з місцевого бюджету. В цьому році було виділено на COVID-19 1 643 000 гривень. Ну, цих коштів дуже недостатньо для цієї, так скажем, боротьби з цим захворюванням. На сьогоднішній день було виділено 100 тисяч гривень буквально неділю назад на закупку, значить, для закупки індивідуального захисту. Також на медикаменти були виділені ці кошти, також на кисневі оксигенатори. Їх теж дуже не вистачає. На сьогоднішній день ще не було одягу захисного лікарів. Такого не може бути. Одяг є, особливо в тих людей, які працюють в інфекційному відділенні. Розумієте, в інфекційному відділенні. Але ж тут людина в лор відділення поступила. В лор вона поступила, дивіться, яка зробилася ситуація на цьому етапі.
Людина прийшла робити ПЛР-тест. Так? В неї були всі симптоми для цього. Була висока температура, задишка, так? Також було погане самопочуття. Також ми вияснили, що в неї були серцево-судинні захворювання додаткові. Також. І тут же все присоединилося, може все на кучу, і в неї стався інсульт. Так? Значить, відділення на сьогоднішній день не має можливості, або також можна сказати, не було можливості покласти цю людину, яка ще не пройшла ПЛР-тест, і ніхто цього не мог сказати, що ми можемо покласти цю людину до чистих хворих, це називається чиста зона, і там будуть всі ці хворі, на завтрашні, через три дня, будуть хворі, ну, як можна було, Дешконтактні, і можуть теж захворіти на COVID-19. Розумієте? Ніхто ж цього не знав на той час, чи вона має тест на COVID-19, чи не має. Навіть було прийнято рішення її окремо покласти, тому що, щоб не заразити других хворих, поки що не було тесту. Її, я думаю, я не думаю, а я впевнений, що цій людині надавалося повному мірі лікування. Ну, у кожного людини інсульт проходить по-різному, розумієте? Це дуже тяжке захворювання. І не можна сказати, що цей перебіг піде стандартно. Може, він пішов нестандартно, може, дійсно требувалося для цієї людини другі ліки. Розумієте? Це я не можу цього ставити, тому що я не фахівець. А є це фахівці. Вже після перевірки, так, зможу так, сказати. Так, є фахівці на цю вето. Я вам говорю так, що я думаю, що так було. Який був перебіг цієї хвороби, я вам не можу сказати на сьогоднішній день. Розумієте? Ну, так, да, ви самі чули, що мені дали доручення, я буду робити перевірку. І я думаю, що в п'ятницю я вам буду озвучені результати поки що усної перевірки. Так? То я вам дам теж усні коментарі. Ну, на сьогоднішній день прошу всіх користуватися захисними масками, держати дистанцію, тому що COVID-19, ви ж самі ось чули, це не я сказав, а ось людина, він є в місті Сміло. І він крокує дуже великими кроками. Будь ласка, бережіть себе, здоров'я – це найголовніше.